У Дніпрі пройшов різдвяний флешмоб. Учні музичних шкіл співали колядки та святкові пісні. Участь в концерті взяли 10 місцевих колективів. Наприкінці флешмобу 150 дітей разом заспівали «Щедрика». Це моя донька, вона в захваті. Я, звичайно, також не можу дивитися на це без сліз. Дуже це так зворушливо, бо різдвяні пісні, вони дуже такі теплі, такі атмосферні, якісь сімейні. Тому завжди є якась така атмосфера радості, щастя, незважаючи ні на що.